Сьогодні ми в центрі організували свято для дітей з шансу. Кожен рік ми вибираємо якусь певну тематику. В цьому році у нас була обрана тематика лицарських турнірів, середньовіччя, тому що діти цікавились. Ми запросили справжніх лицарів, які будуть виступати сьогодні для дітей. Будуть справжні бої, будемо робити бургери, будемо смажити ковбаски і танцювати, звичайно. Наша дітвора дуже любить танцювати, тому хочеться максимально їх сьогодні порадувати в їх свято. Дуже класна ініціатива. День захисту дітей проводиться саме в нашому центрі «Шанс» для дітей, які потребують особливої уваги. І я дякую керівнику, я дякую волонтерам, які сьогодні будуть показувати нам лицарські бої. Дитинство – це найкращий час, щоб цей час, потім, коли вони стануть дорослими, згадували як найяскравіше. І, звичайно, давали своїм же дітям потім ще більші можливості для розвитку.